З 1 квітня українці платитимуть за електричну енергію по-новому. Ціни для населення зросли на 15%. Згідно законодавству, всі борги, накопичені за минулі місяці, оплачуватимуться за старими тарифами, зафіксованими на той період. Є ще одне питання, яке цікавить більшість жителів Красноармійська. В квитанціях, які вони отримали цього місяця, зазначена попередня заборгованість. У кожного різна. В когось 5 гривень, а де в кого 100. Тому практично впродовж всього місяця споживачі навідувалися до РЕМУ дізнатися, звідки взявся борг. Юлія Чорненька – не виключення. В прошлом месяце задолженности по электроэнергии никакой не было. В этом месяце приходит квитанция, долг 43,61, непонятно откуда. Оператор «Вікна довідок» конкретно на кожному прикладі роз'яснювала споживачам, що це не борг, а проміжний рахунок у зв'язку з підвищенням тарифів з 1 лютого. Але в квитанції він позначений як попередня заборгованість. Сам же розрахунок проводився за двома критеріями. Это не долг. Это просто февральскую квитанцию разбили на два периода – январь и февраль, чтобы январские киловатты не тянуть февраль, потому что там будет сверхлимита и будет уже по новой цене. Предыдущую вы заплатили по 13 января, эту печатают с 31-го. Промежуток с 13 по 31 в киловаттах не показан, а только в деньгах. Тарифи на світло, які підвищуються з 1 квітня, не єдині. Так, проїзд у громадському транспорті теж збільшиться для красноармійчан. Його вартість по місту здорожчає на 33%, а до Роденського та селища Шевченко, згідно тарифної сітки, підвищиться в середньому на 50%. З 1 апреля по місту Красноармійську проїзд буде стоїти 2 гривні. Поселок Шевченка і город Роденська, там, згідно тарифної сітки, від 2 до 4 гривень. Також з 1 квітня набувають чинності нові правила оподаткування податком на прибуток, що встановлені у розділі 3 податкового кодексу. Що ж стосується інших нововведень, то вони на сьогодні повністю ще не розроблені.